Друзі, всім привіт! І знову кабачки. Надіюсь, що ви вже закрили по всім нашим рецептам, які ви знайшли в плейлисті «Домашня консервація кабачки». І ще один улюблений рецепт. Цей рецепт можна заготовити на зиму, а можна і так похрумтіти, як чіпсами, перед телевізором. Так що йдемо сушити кабачки. І сушити я буду в своїй сушилці. Можна сушити також на сонці, в кого що є. І для цього мені будуть потрібно, я візьму 1 кілограм кабачків, щоб сказати норму на 1 кілограм. Нарізаємо кабачки тонесенько, менше, чим пів сантиметра. Друзі, можна товще нарізати, тоньше. Чим товще ви нарізаєте, тим довше будуть сушитися кабачки. А якщо робити тонесенько, то будуть такі вони хрумкі, як чіпси. Я нарізаю всі кабачки отакими тонесенькими кружельцями. Важливо, щоб кабачки були молоденькі, без насіння, без пошкоджень. Якщо є пошкодження, можна просто їх зрізати. І так ми всі кабачки підійдуть, також цукіні, патісони. Хвостики та носики ми, як зазвичай, відрізаємо. Вони нам не потрібні. До речі, можна засушити, навіть не солити, не додавати ніяких прянощів. І якщо таким чином засолити, просто кабачки, не підсолені нічого, то їх можна засушити. Потім, коли вони вже підсохнуть, вони зменшаються в об'ємі, їх стає дуже мало. Їх можна помістити в будь-який пакетик і покласти в морозильну камеру. І мені так більше подобаються заморожені такі сушені кабачки, чим якби ми їх заморожували свіжими, тому що вони тоді розморожуються, стають такими водянистими. І коли вимикають світло, навіть майже як каша стають. А якщо ми їх підсушимо, так як грибочки сушені, і помістимо в морозилку, і тоді, коли ми їх розморозимо, вони не розлазяться нічого. І дуже зручно, і дуже мало місця займають в морозильній камері. І тоді ви візьмете одну жменьку, зовсім небагато, так як і сушених грибів, грамів 50 сушених кабачків, і грамів 50 сушених грибів, якщо ви їх засушите. І у вас уже готовий супчик взимку буде. У мене 1 кілограм кабачків, і я додам 1 чайну ложку без гірки солі. Солію не переборщіть, тому що якщо вони сохнуться, зменшаються в об'ємі, якби ми ось так куштували, то нам ніби солі недостатньо. А вони сохнуться, і тоді будуть пересолені. Тому на 1 кілограм кабачків ми додаємо 1 чайну ложку без гірки солі. І це достатньо. І дамо, щоб наші кабачки випустили сік. Можна і відразу ж сушити, але тоді просто час сушіння буде довший. А якщо вони пустять сік, ми їх від цього соку відцідимо, то, звичайно ж, буде менше сушитися і буде менше витрачуватись наша електроенергія. Якщо ви хочете для супів та для соусів, ніяких приправ не додавайте, адже ви в суп та соус додасте приправи тоді. Але ж я хочу їх смакувати ось так, сидячи перед телевізором, або просто коли хочеться, наприклад, з'їсти чіпси або печиво, то це буде замінником печива. І корисно, і калорії обмаль. Так, і тому я їм додам смаку. Для цього я розріжу помідорку 1 на половинку і натру на середній терці. Зроблю помідорне пюре. До натертих томатів додаю 1 столову ложку олії, не більше. З олією також не захоплюємося, тому що від олії будуть довго сохнути.
І в спеці кабачки ми посолили, солі не додаємо. Я додам чайну ложку коріандру. Ви додаєте будь-які спеції. Хочете гостренькі, додавайте перець чорний мелений, додавайте перець чілі. Ось так, чайну ложку коріандру сюди додаю. Додаю італійських травок, дві чайних ложки або одну столову. Хочу цього разу зробити не гострі. Це все перемішаю. Ось так, та додаю до кабачків. І розмішаємо так, щоб на кожному, на кожний шматочок кабачка потрапили травки та спеції. І в мене ось такі поддони від сушарки моєї. Я викладаю їх відразу на піддони. Друзі, потім ми, як можна відразу класти і сушити, але якщо ми потримаємо, наприклад, поклали на мийку або на якусь миску поклали, і сік ще буде стікати. Можна зачекати одну годинку, щоб стік сік, ну, на мийку покласти в раковину, от, і потім ставити сушити. Можна відразу, просто буде на 1-2 години довше сушитися. І так я розкладаю на 3 моїх рівня, тому що 2 рівня у мене сушаться сливи, а 1 кілограм кабачків якраз займе 3 рівня моєї сушарки. Складаємо на миску. Ці приправи можна буде використати ще на одну партію, наприклад. І на мийку, або ось так на мисці, нехай стоїть і стікає. І через годинку я поставлю сушитися. І зустрінемося з вами через 10-12 годин, коли наші кабачки підсохнуть. А свою сушарку я настрою на 60 градусів. І так, друзі, моя сушилка сушила кабачки 11 годин. Залежить від того, наскільки тонесенько ви порізали кабачки. Деякі взагалі висохли дуже добре, а які трішечки ось такий потовщі, ще потрібно досушувати. Або просто пров'ялений скласти в пакуночок та відправити в морозильну камеру. І також буде дуже добре зберігатися для супчика. Які ж сухі, такі висушені. У мене тут тільки один ось цей трішечки товщий порізала, і він не висох. Я відкладу його в сторону. А ці всі, бачите, які сухенькі, ось до такого стану. Вони сухі, відчувається, що вони сухі, кидає щось, а вони, бачите, які. І складаємо їх в баночку. Зберігати можна, якщо ось так добре ви висушили, можна зберігати просто на кухні, десь там, де ви зберігаєте ваші крупи, борошно. Головне, щоб закрити щільною кришкою, щоб туди не потрапляла волога. І якщо, можливо, захоче харчова моль добратися до ваших кабачків, оце також трішечки відкладемо в сторону, не досушився. Так що важливо рівномірно їх просушувати. Хочете такі кабачки, зробіть їх гостренькими. Ось я попередню партію робила, гостренькі, тут з перцем, з чесничком, з чорним меленим перцем та з перцем чілі. І вони такі гостренькі. Можна також для ваших чоловіків зробити гостренький. Це також не підсох. Будемо підсушувати. І складаємо все в баночку. Ой, я ж хотіла вам зважити, сказати вихід. Вихід з 1 кілограма кабачків. Зараз зважимо. І яка там вага, Ваня? Рівно 100 грам. 100 грам. От бачите, друзі, 1 до 10. Ці ще не підсохли, я підсушу. 1 до 10 виходить. Але ж є сенс, тому що коли ви будете варити супчик, ви візьмете ось таку ось жменьку кабачків. І це буде як один кабачок. Таку ж жменьку візьмете
сушених грибочків. А ще в нас на каналі в плейлисті, дивіться, домашня консервація, є, як ми робили приправу, 5 овочів. Там селера, морква, болгарський перець, корінь петрушки, корінь портулаку. Ми все це сушили, нарізали дрібненько. Ось взяли дрібку кабачків, дрібку приправи 5 овочів, дрібку сушених грибів. Покришили туди 2-3 картопельки, якщо є кісточка якась на бульйончику, приготували. І у вас готовий супчик. Тим більше, що це актуально, тому що всі нас попереджають, що електроенергії може не бути. На заморозку ми не надіємося, а ось так підсушили. Для того, щоб зберігались на кухні і не заводилась міль, ми так, як і до приправи 5 овочів, кладемо ось так лавровий листочок. Лавровий листочок відлякує будь-які комашки. Закриваємо щільно. І ось таким чином будемо зберігати. Це в мене кабачки не гострі, я підпишу. Це кабачки гострі. А такі кабачки, ось як ці, пров'ялені, я їх не досушувала. Оці пров'ялені я такий пакуночок буду складати і відправлю в морозильну камеру. І вони будуть компактно також зберігатись в морозильній камері. Для надійності, якщо, наприклад, у вас є харчова моль десь завелась, для надійності тримайте такі баночки в холодильнику, якщо є місце. Друзі, щось я сумніваюсь, що ці кабачки достоять до зими. Вони дуже смачні, і ми сподіваємося, що вам також сподобалось, і ви не пожалкуєте, не пошкодуєте, не полінуєтесь і поставите нам вподобайочку. Напишіть коментар. Коментар, як вам такий рецепт. А на дворі є дощ, і ми подумаємо, що такого засушити на зиму. Пока-пока!